Харківщина слідом за Херсонщиною та Донеччиною готує примусову евакуацію дітей з прифронтових населених пунктів. Таких, за словами очільника обласної військової адміністрації Олега Синігубова, з десяток, і в них проживають 275 дітей. При цьому евакуація малечі можлива тільки щонайменше з одним із батьків або ж іншим опікуном. Як наголошують і військові, і місцева влада, усе відбувається чітко в межах законодавства та жодним чином не йдеться про насильницьку евакуацію, як це намагаються подати пропагандисти Кремля, аби посіяти паніку серед батьків і посприяти збільшенню кількості загиблих серед цивільних. Як саме проходитиме примусова евакуація дітей на Харківщині, з яких населених пунктів і з якими перешкодами стикаються при цьому евакуаційні групи, поговоримо з Андрієм Канашевичем, начальником Куп'янської військової районної адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як швидко проходитиме евакуація? Скількох дітей потрібно вивезти і до яких, в яких межах часових приблизно? Наразі у нас 275 дітей обліковується в тих населених пунктах, які знаходяться під постійними обстрілами, які знаходяться недалеко від лінії фронту. Але тим не менше, ми ще опрацьовуємо інформацію по іншим населеним пунктам, оскільки ми ж розуміємо, що і сьогодні, і завтра, і післязавтра, до моменту прийняття рішення про примусову евакуацію, є можливість батькам приїхати в будь-який населений пункт і там залишитись. Тому це моніториться кожен день, ми відслідковуємо, спілкуємось, є старші по селам, по населеним пунктам, які інформують своєчасно для того, щоб ми могли своєчасно приймати таке рішення. Насправді цю історію ми вже відпрацьовували в Куп'янському районі, у нас була примусова евакуація в свій час проведена у Петропавлівській, Дворічанській громадах, це було в травні місяці. Ми тоді вивезли більше 80 дітей. І наразі на сьогоднішній день в цих громадах дітей немає. А ці громади, особливо Петропавлівська громада, вона взагалі знаходиться на лінії фронту. І на сьогоднішній день всі населені пункти Петропавлівської громади у нас перебувають під масованими постійними артилерійськими обстрілами. Ворожа пропаганда, звісно, ну ніяк не може пройти повз евакуацію. Російські брехливі медіа ширять інформацію про насильницьку евакуацію, ледь не про викрадення дітей. Ми знаємо, що насамперед Росія завжди приписує нам ті злочини, які скоює сама. Будь ласка, поясніть, що таке примусова евакуація і чому вона в жодному разі не насильницька, як про це говорять кремлівські рупори? Примусова евакуація – це обов'язкова евакуація дітей. Тобто в будь-якому разі наша задача стоїть в тому, щоб на сьогоднішній день в тих населених пунктах, які небезпечні з нашої точки зору, де, на жаль, минулого тижня, в неділю, були поранені два підлітка внаслідок артилерійського обстрілу. Наша задача полягає в тому, щоб стимулювати максимально батьків для того, щоб вони виїхали на територію, наприклад, міста Харкова, де є і створені завдяки Харківській обласній військовій адміністрації всі умови для того, щоб можна було прожити і мешкати певний період часу, поки ситуація буде достатньо небезпечна в тих населених пунктах, де проживають наразі батьки сьогодні. Безумовно, це проводитись буде бесіда з батьками, буде спілкування, буде певний час для того, щоб батьки мали можливість зібратися, мали можливість ознайомитися з тими умовами, куди вони будуть виїжджати. Ми так само будемо інформувати, надавати цю інформацію для того, щоб люди знали, куди вони їдуть. Будемо зараз вивчати ті можливості додаткові, які ми можемо запропонувати, тому що може хтось захоче їхати в інше місце, багато хто захоче їхати до своїх родичів. Тобто це така історія, яку ми вже пройшли, ми вивчили, ми знаємо, як це буде відбуватися. Будуть проблемні, звичайно, якісь випадки, але ми до них готові і готові спілкуватися, готові вести цю роз'яснювальну роботу з батьками, готові максимально надавати інформацію для того, щоб вони
якомога швидше приймали таке рішення. Пане Андрію, іноді, це якраз про проблемні випадки, іноді, і ми бачили такі приклади, випадки, батьки нікуди не погоджуються їхати, адже чекають «руський мір». А от що робиться в таких випадках? І чи переховують вони, чи ховають вони дітей? А як відшукати? Бувають такі випадки, і ми стикалися з такими випадками, коли ми знаємо точно, що діти знаходяться там в якомусь селі, але знайти їх не вдається, діти не виходять з хати, знаходяться постійно вдома, батьки їм забороняють виходити, але тим не менше ведеться така наполеглива робота для того, щоб з'ясувати наявність таких дітей. І залучаємо службу у справах дітей, тобто всі можливі механізми, які на сьогоднішній день є, законні, підкреслюю, механізми, ми використовуємо для того, щоб все ж таки зробити так, щоб дітей от на лінії вогню, на лінії фронту і поблизості до лінії фронту не було. Скажіть, будь ласка, я думаю, що це важливо розказати, а куди, в які умови, куди саме евакуюють дітей, хто доглядатиме за ними, чи надаються для них там послуги медиків, можливо, психологів, якщо потрібно? Безумовно. Є два гуртожитки на сьогоднішній день, які готуються, один підготовлений, інший готується. Вони готові приймати і дітей, і батьків. Там так само залучати ми будемо і готові вже залучатися волонтерські групи, благодійні фонди, міжнародні організації. Буде надаватися допомога, в тому числі грошима, буде надаватися гуманітарна допомога в вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Якщо буде потрібна медична допомога, так само буде надана медична допомога. Буде допомога психолога, тобто весь спектр необхідної допомоги, який потрібен для людей, те, що люди за великим рахунком будуть потребувати, ми будемо максимально задовольняти, намагатися задовольняти, по крайній мірі. Пане Андрію, ну і буквально хвилина залишається ще. Окрім дітей, чия евакуація безумовно пріоритет, що з дорослими громадянами, чи планується їхня евакуація? Ну, ця обов'язкова евакуація, вона в нас йде всіх, за великим рахунком з моменту деокупації. Але ми її підсилили 9 серпня цього року, ще раз наголосили, інформували, ще раз надавали інформацію про умови перебування в Харкові. Тому вона у нас не зупиняється. Темпи, ну, не можу сказати, що вони нас задовольняють, але тим не менше люди виїжджають, і на сьогодні вже більше 3000 людей, і приблизно 300 дітей виїхали з небезпечних територій, і з цієї кількості приблизно 1200 дорослих і 240 дітей, вони були вивезені саме волонтерськими групами завдяки Харківській обласної військовій адміністрації, координаційно-гуманітарного центру, тобто була така спільна командна робота, і людей вивозили, розселяли в місті Харкові, надавали всю необхідну допомогу. Пане Андрію, я вам дуже дякую за вашу роботу і за ваш час, за нашу з вами розмову. Це Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової районної адміністрації. Дякую вам. Вся подяка вам.